Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Круг. Новини тижня». Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти у студії Катерина Філіпова. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. Сесія Одеської міської ради пройшла за відпрацьованим сценарієм мера. Регламент грубо порушили, а багато проєктів виявилися недопрацьованими. Геннадій Труханов не користується авторитетом у центральної влади. У звіті за підсумками візиту голови Верховної Ради Дмитра Разумкова до Одеси про міського голову навіть не згадали ані слова, ані фотографії. Пляж в Аркадії під час дощу залила каналізація. Місцева влада і приватні орендарі не подбали про своєчасний ремонт трубопроводу. Багато ігрових майданчиків в Одесі перетворились на небезпечні для дітей скупчення металобрухту, заросли травою і присипані неприбраним сміттям. Сесія міської ради зайвий раз підтвердила те, що і так відомо. Влада в Одесі живе за своїми поняттями. Інтерес городян і закон для команди нашого мера нічого не значать. Все робиться, як вирішено в колі місцевої правлячої верхівки. Засідання почалося з порушення регламенту при формуванні порядку денного. Настільки грубого, що після нього рішення сесії можна оскаржувати в суді, а винних притягувати до відповідальності. Це звучить як іздевательство, тому що о якому саме порядку денному йде річ? Не о тому ли порядку денному, який нам за вчора і позавчора депутати отримали розсилку з 46 документами, тобто полсотні нових проєктів рішень, причому більша частина цих проектов решений пришли уже ночью. Есть регламент, да, есть закон. И мы или сейчас говорим о том, что нам наплевать на этот закон, на этот регламент, и то, что у нас здесь какие-то свои правила. Или мы принимаем этот регламент и работаем с вами по закону. Есть конкретная статья регламента, которая говорит о том, что за 12 дней должна быть сформирована повестка. Пожалуйста, вот за 12 дней то, что было до вот этого срока, то, что было принято, давайте примем на повестку дня. Міський голова вислухав пропозицію і навіть не поставив її на голосування. Слухняна, а можливо і зацікавлена депутатська більшість затвердила порядок денний, не дивлячись на явне порушення регламенту. Порядок, який є законом для міської ради та затверджений самими депутатами. Опозиція продовжувала наступ. Підставу подав проект про коригування рішення про передачу містам побратимам туристичних символу Одессы якер сердца. Мы хотели бы предложить следующий якорь отправить не куда-то там во Францию, а отправить его вот не так далеко по адресу Черноморское казачество 30-36-35 и атамана Головатова 26-28. У них там как раз сейчас морская атмосфера у местных жителей. Люди до сих пор не могут оправиться от потопа, коллектор не работает и в результате стихийного бедствия пострадало множество жильцов. Вода в квартире просто по колено, и некоторым в итоге попросту негде ночевать, у них нет сменной одежды. Очень символично получится, потому что мы все дружно идем на дно. Я думаю, жители местные тоже очень оценят такой подарок. И это к чему? Я к тому, уважаемые коллеги, что на материальную помощь у нас вот денег нет, да? А бронзовые якоря по 250 тысяч гривен есть. Реакції міського голови знову не було. Серйозні недоліки було виявлено під час обговорення проєкту змін в плані діяльності мерії з підготовки проєктів регуляторних актів, від якості яких залежить вся економіка міста. Ми не бачимо результати відстеження цих регуляторних актів. Немає опублікованих звітів. І я навмисно вчора знову ж таки зайшла на сайт Одеської міської ради щодо регуляторних актів, подивилася, чи є ці звіти. Немає цих звітів. У нас с планом культурных актов это как анекдот. То есть мы уже 6 лет или сколько лет, там кто уже не первый созыв, обсуждаем этот вопрос. Но я хотел сказать, Геннадий, что никакой ответственности абсолютно нет у чиновников, которые, по сути дела, на эти культурные акты, о которых мы говорим, и которые очень необходимы городу Одессы. Почему? Потому что мы все прекрасно понимаем, что эти же культурные акты, они нужны не для галочки, они нужны для того, чтобы было бы более эффективно работать по тем или иным направлениям. Ці виступи опозиційних депутатів міський голова також залишив без відповіді. Зміни вносили в програму соціальної допомоги малозабезпеченим і незахищеним громадянам. У зв'язку з цим постало питання про матеріальну підтримку городян, які постраждали від зливи 22 липня.
Допомогу від мерії отримали не всі, і розмір її далекий від необхідного. Ви на обратном совещании дали протокольне поручення районним адміністраціям отработати. Какая-то помощь будет. Я так понимаю, что в районе 40 тысяч гривен. Есть соответствующее постановление, которым мы руководствуемся. Но достаточно ли этих денег будет людям, которые пострадали на 200 тысяч, на 300? А в законодательстве о чрезвычайной ситуации есть положение, при котором, если мы признаем эту ситуацию чрезвычайным, люди могут получить не просто помощь от города, а получить компенсацию за причиненный им ущерб. Ознаки как раз чрезвычайной ситуации у нас присутствуют. У нас ситуация чрезвычайного характера местного значения всего лишь предполагает от 20 до 50 пострадавших. Если у нас больше 200, то это 100% признак чрезвычайной ситуации. Если мы признаем ситуацию таковой, мы имеем право обратиться в резервный фонд государственный и попросить компенсировать все до копейки, то, что потеряли наши, собственно, граждане. Вот у меня вопрос, почему мы до сих пор этого не сделали? И можем ли мы сейчас эту ситуацию еще возобновить? Ирина Петровна, мы... это бесполезно. Да, что вы такое говорите? Область – это регион. Мы, как орган местного самоуправления, вы возглавляете городскую комиссию. Могли обратиться в область, а область – государство. Руслан Викторович, ну, давайте... Каждый будет заниматься своим, потому что вы иногда говорите те вещи, которые не соответствуют. То есть вы хотите сказать, что... Я ничего не хочу сказать. Ну, есть же конкретные какие-то документы. Есть постанова, я могу их зачитать. А вы можете зачитать? Ну, мне кажется, если бы вы меньше обращали внимание на оппонентов на аппаратных совещаниях, а больше как раз уделили внимание именно этому вопросу, люди бы получили именно компенсацию, а не помощь, которая сейчас будет для многих в виде подачки. Виявилося, наш міський голова не володіє ситуацією, не знає, що робити в подібних випадках. Йому потрібні пояснення. Где информация? Где информация? Дайте мені посмотрю. Передайте мені посмотрю. Це питання в тому контексті, який озвучив депутат, не розглядалося. Признання ситуації надзвичайно. Що стосується вашого зараз таких пропозицій, вони цікаві, може бути, як піар якийсь такий. То я вам сьогодні при початку сесії сказав, що я виступав на Асоціації міст України, де звернувся за підтримкою Асоціації міст, звернувся до державних органів влади, тому що є резервний фонд і треба з нього допомагати при проведенні таких, при такому лихі, яке сталося в Одесі. Тому давайте не будемо спекулювати, у нас є повноваження, то, що ви там порахували 40 тисяч, це 50 тисяч, це ми будемо в рамках своїх повноважень, та сума, яку я можу виділяти своїм розпорядженням, ми її будемо надавати. І будемо дивитись. Загалом зрозуміло, що постраждалим від стихії одеситам сподіватися на повну компенсацію марно. Міський голова буде кудись там дивитися, замість того, аби звернутися по допомогу до центральної влади. Опозиційні депутати, причому вже вдруге, розкритикували проєкт програми економічного та соціального розвитку міста на 2021-2022 роки. Вона навіть не охоплює всієї каденції чинного депутатського скликання. Мені кажется, що все-таки нужно еще раз, я предлагаю коллегам дать шанс и Департаменту экономического развития, и всем подразделениям, ну, просто поработать и выдать именно продукт, который позволит не только указать на проблемы, но и указать на то, каким образом мы их собираемся решать. Программа экономического и социального развития, вона не є якісною за того, що стратегія не виписана якісною і є декларативною. І ми цей факт всі визнали. Тому, мені здається, враховуючи, що розробка важливого документу для кожного міста в середньому триває від 6 місяців до 12 місяців. Край важливо вже сьогодні створити робочу групу, як запропонувала моя колега, з співвідношенням 30% бізнесу, 30% політиків, ну, з управлінцями і безпосередньо 60% це безпосередньо повинні, 40% це безпосередньо громадські лідери, лідери думок і науковці. Обов'язково звучати науковців. Тільки тоді ми побачимо вже в кінці кінців ту стратегію, яка дійсно
дійсно буде не буде формальною, це саме головне, і зробить успішним наше місто. В такому примітивному вигляді сесія проект затвердила. Для промерської більшості депутатів і чиновників міської адміністрації такий документ досить зручний. Коли немає конкретного завдання, нема за що і відповідати. Уникнути відповідальності міський голова намагається і в справі збереження нещодавно відремонтованого бульвару Михайла Жванецького. Машини, що заїжджають на пішохідну зону, псують нову тротуарну плитку. Вона не розрахована на великий тиск. Если город будет делать бюджетные средства, бульвар Жванецкого, другие тротуары плиткой вымачивают, а потом люди будут наши же граждане, это не соседних областей, регионов, стран, проезжать туда на грузовых машинах, свои машины парковать. Поэтому для этого нужно вникнуть в ситуацию. И у нас были разговоры, те, кто проехал на грузовике и неоднократно выгружая там оборудование определенное, не хочу сейчас говорить, кто проезжал, мы выяснили, кто проезжал, куда проезжал, что завозили. Поэтому у нас весь город должен быть в каких-то турникетах, заборах, потому что для нашего человека препятствий нет. Если это бордюр чуть выше там, 20 сантиметров, это не препятствие. И то, что это пешеходная зона, никому не объяснить. Один такой проезд, и подрядчик говорит, Геннадий Ильич, ну тогда нужно делать нам из бетона, и там, если положено плитку положить там 3 миллиметра, то для нас, и это считается пешеходная зона, что в принципе оправдано, и влияет на сумму вообще работы. Закрити бульвар Жванецького для машин за бажанням просто – поставити квіткові тумби. Красиво, безпечно і дешево. Складнощі на порожньому місці виникають, коли немає бажання працювати. Можливо, комусь хочеться витратити ще пару бюджетних мільйонів на більш товсту плитку. Не просто витратити, а отримати з підрядника свою частку – відкат. Такий підхід до справи ніяк не вкладається в програму партії мера «Довіряй ділам». Геннадій Труханов не представляє інтересу для центральної влади. Відносини з Києвом натягнуті. Всі спроби мера показати свою важливість залишаються безуспішними. Про це свідчить, зокрема, останній візит до Одеси голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Голова парламенту відвідав військово-медичний клінічний центр Південного регіону, 411 госпіталь, фармацевтичне підприємство «Інтерхім» і 16-й муніципальний форум Асоціації міст України. Про перші два пункти програми візиту повідомляється на офіційному сайті Верховної Ради. Вочевидь, на думку центральної влади, саме вони мають значення як важливі події і гідні згадки. Міський голова Одеси намагався якомога довше бути поруч. Після офіційного прийому супроводжував гостя на прогулянці по Приморському бульвару. Підлеглий меру сайт міста показав цей процес з усіх боків. Так, ніби зустріч особиста з Геннадієм Трухановим була головною у всьому візиті голови Верховної Ради. Насправді, одеському меру всього лише дозволили виконати формальності. Як керівник міста, він прийняв делегацію. У офіційній інформації про поїздку Дмитра Розумкова для нашого міського голови місця не знайшлося. Немає навіть короткої згадки про зустріч. Важко припустити, що мільйонне місто, морські ворота України не цікаве Києву. Скоріше за все, правда в самому його керівництві. Правляча команда на чолі з підсудним Геннадієм Трухановим не користуються повагою у центральної влади. Місцева влада успішно виконує програму знищення історичного архітектурного обличчя Одеси. В інтересах великого бізнесу чиновники дозволяють нову забудову всупереч законодавству і генеральному плану розвитку міста. Скандальна політика мерії вже стала відомою на всю країну. За 7 років правління команди Геннадія Труханова плоди діяльності місцевої влади, як то кажуть, на ліце. А вірніше і справедливіше буде сказати на обличчі міста. Це історичне обличчя планомірно знищується. Вірна меру депутатська більшість міської ради голосує як треба. Знищувати рідне місто готові не всі депутати. У числі небагатьох опозиціонерів руйнівної влади в міській раді кандидат юридичних наук, доцент Одеської національної юридичної академії Ольга Квасніцька. Скандальною ситуацією в Одесі зацікавилися столічні засоби масової інформації. З'ясувати, що у нас відбувається, намагається журналіст Юліан Чаплинський. Першим до поля зору потрапили два історичні об'єкти, що опинилися під загрозою знищення. Будівлі на вулиці Рішельєвській, де розміщувалася друкарня Юхима Фесенка та муніципальний театр Рішельє. Боротьба за їх збереження ведеться в суді. Мерія видала документи на будівництво в історичному ареалі міста без дозволу Міністерства культури. Вони всі нам стверджують, я маю на увазі забудовники, місцева влада, що це не є пам'ятка.
пам'яткою. Що це не є пам'яткою ні архітектури, ні пам'яткою історії. А Харіхова не була в реєстрі? Вона не була внесена до державного реєстру, але в переліку пам'яток вона є, ніхто її не виключав. Крім того, Юліан, я хочу сказати... Місцеве значення було. Місцеве значення. І я хочу зазначити тобі, що тут схема на схемі. Бо я на сьогоднішній день, вивчивши всі дослідження, які лягли в підоснову висновку консультативної ради області, що ця будівля не повинна бути занесена до державного реєстру нерухомих пам'яток, скажу, що там фальсифікація, повна фальсифікація, не тільки з адресами, але і з... Вони поміняли номера. Поміняли номера з театром Ришельє, тому що дійсно він був в занедбаному стані, але все технічна характеристика за змістом всіх заключень, мова йде про театр Ришельє, але не про типографію Висенка. На сьогоднішній день всі є докази того, що це є пам'ятка, вона відповідає критеріям, які допускають занесення до державного реєстру. Так, так. Я хочу сказати, що Українське товариство охорони пам'яток у нас є, це громадська організація, я являюся її також членкинею. Ми вже розробили облікову документацію, вона зараз в міністерстві, я маю надію, що буде в швидкому такому темпі розгляд на експертній раді для того, щоб, по-перше, виявити цю фальсифікацію офіційно, бо я її доводю і в мене всі докази на руках, і, звичайно, внести до державного реєстру. Друге, антиодеське будівництво розпочато на території колишніх тенісних кортів на Рідерсівському бульварі. За генеральним планом тут передбачено будівництво рекреаційних об'єктів. На ділі споруджується житловий будинок. Вже з'явилася реклама про продаж нерухомості. Це були тенісні корти. Ми постійно говоримо, що місто недостатньо спортивної інфраструктури. Нам ми хочемо розвивати здоров'я, популяризувати його. Що мер Труханов завжди підкреслює, що він спортсмен. Він є спортсменом, да, але ж при цьому ми дозволили підняти вже третій поверх на земельній ділянці, яку з 2019 року ми б'ємо в набат і говоримо, друзі, тут зміна цільового призначення відбувалася в незаконний спосіб. Через чорних реєстраторів, кадастровий номер занесено і змінено цільове призначення без рішення сесії. Зупиніться. Правоохоронні органи знають. Не останавливаємося. Знаєте чому? Тому що один із власників цієї забудови – депутат Одеської міської ради. Висотки ставляться посеред старинної забудови. Це не тільки псує вигляд міста. Будівництво може пошкодити сусідні будинки, технічний стан яких, як правило, далеко не найкращі. Забудовник хоче, він задає музику, а чиновник закриває або маніпулює таким чином, що нівелює і генеральний план, і зонінг. Тому що, слухай, в зонінгу допустимі види використання території якраз і вказують, що, наприклад, на пляжі можна вже готелі збудувати. Ти розумієш, що вони зробили? Оця текстова частина, вона, звичайно, змінює взагалі містобудівну документацію, дозволяє чиновникам таким чином трактувати містобудівну документацію, що в нас в центральному історичному реалі з'являється все, що хочеш. Це лише мала частина того, що коїться в Одесі. Тема руйнування міста буде продовжена. Бульвар Жванецького – місце, де городяни і гості міста насолоджуються видами морських просторів. Вірніше, насолоджувались, адже зовсім скоро ці водні горизонти закриють чергові висотки. Одеса – місто біля моря. Фактично це так. Тобто, виходить, і одесити живуть біля моря. Але теоретично це не так. Точніше буде сказати по сусідству з морем. Адже щороку нас віддаляють від нашого ж з вами моря. Спочатку місцева влада роздала пляжі під оренду, і рядовий одесит не може безкоштовно і комфортно відпочити біля морського узбережжя. Так тепер ще й хочуть зробити його недоступним людському погляду. Місцеві управлінці допустили висотне будівництво уздовж берегової лінії. Окупувавши висотками фонтан, дісталися і бульвару Жванецького. Тут вже стрімкими темпами йде будівництво чергової багатоповерхівки. Ще місяць-другий із бульвару море ми не побачимо. Бульвар Жванецького – це, по суті, продовження Приморського бульвару. І за ідеєю він повинен виглядати нарядно, безпечно і затишно. Адже він ще й входить до туристичного маршруту Одеси. Але це все не про нього. Тепер, аби створити у туристів потрібну картинку, головне – не відпускати їх прогулятися самостійно. Адже далі вони не побачать нічого красивого. До того ж, сам бульвар потроху перетворюється на звичайну алею, окуповану висотками, без будь-яких чаруючих морських пейзажів. Простими словами, він просто втрачає свою родзинку.
Головний пляж Одеси, Аркадію, під час останньої зливи затопила каналізація. Офіційного повідомлення від міської влади немає. Факт забруднення моря встановили екологи, громадські активісти. Потоп в Аркадії 22 липня був такий же, як зазвичай. Сходами принеслася гірська річка. На своєму шляху вода знесла все, що погано стояло. Але ще гірше – бруд і зруйнована каналізація місцевих розважальних закладів. Поганенькі труби не витримали напору дощового потоку. Активісти громадської екологічної організації «Зелений лист» виявили забруднення піску і моря. Який бруд стікав з берега в воду, видно без всякого хімічного аналізу. Міська влада могла б закрити доступ на пляж, поки рівень забруднення не впаде до норми. Поширення інфекції в літню спеку загрожує епідемією. А от ви знаєте, де купається ваш ребенок? Це ж каналізація. Ну а ви що не бачите? А ви що не бачите по цвету, по запаху? Ви не довіряєте своїм? Ну а чого ж ви? Ребенок же підхватить. Тут і золотистий стафілококк. Ну, на плити. Да ні, вон на плити туди, на мис в Аркадію. Що ж ви тут прямо в самому... Це ж каналізація. Як вважають громадські активісти, в тому, що трапилося, винна в першу чергу мерія. Чиновники поставили гроші вище за здоров'я людей, а безконтрольні орендарі заощадили на каналізації і сховали в пісок диряві труби. Жадібність, безвідповідальність і безкарність бізнесу і влади колись може привести до більш серйозних наслідків. Щодня сотні людей добираються через Лідрасовський бульвар до моря на один із центральних пляжів міста Ланжерон. Саме добираються, тому як вся пішохідна зона в ямах та вибоїнах. Одесити й гості міста щодня спотикаються, падають, лаються, але ніяк вплинути на ситуацію не можуть. В черговий раз підняти проблему розбитих тротуарів, а саме прохід до моря, зважився один старожил Сергій Георгійович. В народі його називають захисником Ланжерона. Це людина, якій небайдуже майбутнє нашого міста. Я живу тут недалеко, вирос в канатному переулку. З дитинства і до сих пор, мені вже майже 80 років, кожне утро і під вечір хожу на Ланжерон. І от Лідерський бульвар, по ньому ходити невозможно. Вот ямы, видите, какие сплошные, колдобины. Несколько раз видел, как тут пожилые бабушки падали, поднимали их. Ось та сама ділянка Лідерсовського бульвару, по якій щодня люди йдуть на пляж. Суцільні ями, вибоїни, ходити і справді складно. Я кожен день возмущаюся цим. Я тут гуляю з собакою, кожен день я просто падаю. Тому, звісно, а на що ми можемо надіятися взагалі, в принципі? У нас же ніхто не займається цим. Також дуже багато матусь з дітьми і в колясках, на самокатах і іншому транспорті. Для них це стежка перешкод. Багато хто скаржиться, що лише за липень місяць їзди по даній ділянці дороги, колеса в колясках розхиталися до критичного стану. А деякі городяни просто змирилися з тим, що відбувається. Тряска хороша, так що тренажер, своєго роду тренажер. Тряска і справді хороша, тільки подивіться, як трясе цю маленьку лялечку. Погіршує стан тротуару і будівництво, що йде поруч. Там вирили котлован і частина пішохідної зони вздовж паркану провалилася. Внаслідок утворилися дві величезні ями на тротуарі. Відзначимо, раніше на місці будівництва були тенісні корти. Тенісні корти були, в які ми в дитинстві ходили сюди грати, знесли. Причому тут ще рік назад ми такі мітинги, сотні людей, одеситів збиралися проти цієї стройки. Лампочки знесли, ще висотки строїть. Як зазначає захисник Ланжерона, місяці два тому зустрів він на цьому місці нашого міського голову Геннадія Леонідовича. Зустрічились тут з ним. Я йому говорю: Геннадій Леонідович, ви посмотрите, тут же невозможно. Хорошо, хорошо, ми все приведемо в порядок. І вбіжав. Втім, як завжди, тікає від питань, відповідальності і покарання. Але все ж будемо сподіватися, що на цей раз він стримає слово і виконає свою обіцянку. І не тільки по Лідерсовському бульвару. Обман народу і марнотратство бюджетних грошей – дві справи, в яких одеська влада досягла небаченого успіху. Чиновники не соромляться обманувати навіть людей з інвалідністю. І робиться це відкрито, без докорів сумління і оглядання на громадську думку.
Турбота про громадян з інвалідністю, створення безбар'єрного середовища – улюблена тема міського керівництва. 3 роки тому в пішохідному переході біля залізничного вокзалу в рамках так званого громадського бюджету мерія встановила 2 підйомники для візочників та інших громадян, хто не може подолати сходи самостійно. Вартість обох – 4 мільйони 630 тисяч гривень. З того часу вони й стоять без будь-якої користі. Просто гарний металобрухт. Засновник проєкту «Доступний.UA» Дмитро Щебетюк перевірив це особисто своїми руками. Привіт, Одеса! Я приїхав сьогодні з «Доступний.UA» і ми будемо перевіряти славнозвісний підйомник, який так багато нам рекламують на нашій сторінці. І що ж, подивимося, чи він працює постійно, так як розказували, чи зручно ним користуватися. Перша спроба скористатися підйомником виявилася невдалою. Рух вверх, рух вниз, скласти платформу, розкласти платформу. Це ключ доступу. Я так розумію, вона виключена вже і не працює. Ну, але ми спробуємо розкласти платформу. Щодо техніки, на сигнали з кнопок не реагувало. Напевно, потрібно знати чарівні слова, або підйомник спрацьовує тільки на відбитки пальців, зареєстровані в якійсь там таємній базі. Ніфіга вона не розкладається. Жодна кнопочка не працює. Шановні коментатори нашої сторінки доступної, які хвалили цю штуку, вона ж не працює. Можливо, на ніч підйомник виключають. Це нелогічно, але хто там його знає? Другу спробу Дмитро здійснив вранці. Нам казали, що це можна користуватися самостійно, без будь-якої сторонньої допомоги. Я вже пам'ятаю, розкласти. Нічого не відбувається. Жодна кнопка не працює. Тому ви розумієте, що це фігня, купа грошей викинуті на вітер. Ті, хто популяризують такі підйомники, припиніть це робити. Популяризуйте наземні переходи, зручні для всіх і кожного, які зможуть скористатись кожна людина. Куди ж пішли 4 мільйони 630 тисяч гривень з міської скарбниці? Та ще за статтею витрат з такою гуманною демократичною назвою – громадський бюджет. Громада явно ніякої користі не отримала. Прибутковий будинок Зайченка, пам'ятник архітектури, розташований за адресою вулиця Пушкінська, 55, під загрозою зникнення. Парадна руйнується і протікає, фасад покритий тріщинами. Зливова каналізація забита, а асфальтне полотно зруйноване. Цей дворик – знаменитість нашого міста. Одна з його визначних пам'яток – колодязь. Відзначимо, він до цих пір діє. Але чинний він тільки завдяки місцевим жителям, адже чистять і підтримують його саме вони, як і багато іншого. В цілому двір досить затишний і привабливий, якщо ж, звичайно, не вдивлятися в деталі. Але ми вдивилися. Почнемо з того, що при вході у двір – арка. Сказати, що вона аварійна – не сказати нічого. Руйнується з усіх боків – стіни, стеля, тільки подивіться на ці дірки. А також шматками відлітає ліпнина. Заходя в арку, там потолки всі сипляться. Там все йде, вся влага йде, і воно все сипляться. К нам приходять туристи, вони приходять тут, роблять прогулки. Ну, заходя сюди, в жемчужину цього міста, було б стидно. Нам, допустимо, стидно. Я считаю, что нужно сделать асфальт, нужно сделать эту арочку хотя бы. Да, реставрацию этой арки. Мы не просим больше. Сделайте нам, пожалуйста, асфальт и сделайте нам арку. Больше мы не просим. Мы все делаем сами. Мы делали этот асфальт, ставили ворота, как бы делали все своими руками, своими деньгами. Мы ни у кого не просили. Ну, извините, мы на асфальт уже не сможем потянуть. Виходячи з арки, закінчується асфальтне полотно. Відзначимо, те саме, яке місцеві жителі укладали за свій рахунок. А ось цю ділянку дороги городяни вже більше 5 років просять упорядкувати місцеву владу. Адже не в силах зробити її самостійно. Та й за великим рахунком не повинні цього робити. Адже для цього є управлінці, яким ми щомісяця платимо гроші за благоустрій території. Наші улюблені комунальні підприємства. Вот это вот все, вот начиная от тех дверей, вот до сих пор стоит сплошная лужа, пройти невозможно. То есть, ну то, что не работают, это понятно, но из-за того, что это все земля, и вот видите, люки садятся, все это вот.
Подъезд мы сделали за свои деньги. То есть собирали всем двором, потому что даже зайти невозможно было. Сделали немножко неправильно, потому что с тротуара, с улицы заливается вода. Вся вода тут? Да, да, вот, перед воротами. Но на что хватило денег, пока собрали все это. У нас много здесь пенсионеров, много пенсионеров, поэтому нет возможности сделать весь двор. Мне 85 лет, и я здесь не один раз падал. Вот пройти вот этот вот кусок, я с той стороны живу, пока я дошла до своей квартиры, Боже, слава Богу, что я дошла. Это ж надо такое. З даного питання мешканці неодноразово зверталися до всіх можливих інстанцій, але все безрезультатно. Нам по бумагам уже три рази клали асфальт, а по факту ви самі все бачите. Ну, ми вже обращались Труханову, мы обращались к депутату Мараховскому. Мараховский даже не соизволил ответить, хотя он депутат по нашему округу. Вот. Здесь, в принципе, по большому счету, надо, ну, может, какая-то сотня, это уже так, с запасом тысяч гривен. Поверьте мне, больше уходит в никуда, чем сделать наш двор, который является тоже жемчужиной Одессы, который также является достоянием нашего города и памятником архитектуры, сделать достойным. Проблеми на Пушкинской 55 не только с асфальтовым покрытием, але и самим будинком теж. Для прикладу, заходимо в під'їзд. Ось що бачимо. Облицювання стін разом з фарбою лучиться і відпадає. Перила поламані і в деяких місцях стирчать довгі цвяхи. Піднімаючись вище, ситуація тільки погіршується. Шматки облицювання стелі обвалюються величезними шматками. Те ж саме відбувається і в тамбурі на останньому поверсі. Тільки тут, крім штукатурки, що відвалилася, ще й прогнилі дошки. Підстави перекриття між горищем і житловим приміщенням. Що говорить про те, що із дахом тут не все в порядку. Також видно тріщину над вікном. Ось якось так йдуть справи в прибутковому будинку Зайченка. І, як вже розповідали місцеві жителі, сюди регулярно приводять іноземних туристів. Шановні керівники, вам не соромно? Поламана гірка, відсутність гойдалок, зруйнований асфальт і трава по коліна. Так виглядає ігрова зона у дворі будинку номер 4 по проспекту Академіка Глушка. Ось той самий майданчик, про який йде мова. Основна небезпека – це гірка. Мало того, що вона здулася двома горбами ближче до спуску, так ще й тріснула. Тепер в ній діра завздовжки сантиметрів 20. Пластик твердий, ним легко можна порізатися. До всього іншого в цій дірі збирається дощова вода і різне сміття. Тобто, крім того, що на цій гірці можна покалічитися, так ще й можна заразу підчепити. У такому стані вона вже роки 4-5. Не менш небезпечний для дітей і ось цей атракціон. З одного боку надламана дерев'яна сідушка, легко можна подряпатися або загнати скалку, а з іншого боку і зовсім без неї. Тут колись були гойдалки. Ключове слово «були», адже від них уже і слід прохолов. Мабуть, на цьому і закінчується вся ігрова зона. Дві полоски хороші, а третя там дірка велика. Потім, як висикать, її взагалі там розібрали, качеля, да. А детей много приходит, потому что тенек и, в принципе, альтернатива фонтану. Хотелось бы, чтобы как-то облагородили, починили, чтобы дети не поранились. Городяни зверталися до місцевої влади з проханням відремонтувати майданчик, але, як бачимо, безрезультатно. В черговий раз привернути увагу управлінців одесити вирішили на сайті 1535. У своєму зверненні пишуть наступне. Хочемо звернути увагу на необхідність оновлення та ремонту заміни дитячого майданчика у дворі будинку за адресою проспект Академіка Глушка, 4. Зараз ця площадка зламана і фактично непридатна для користування, а найголовніше – небезпечна для дітей. Просимо відповідні служби провести реновацію або заміну цього дитячого майданчика, адже дітям нашого будинку ніде грати. Додамо, у дворі також є проблема з лавочками. Виходячи з дітьми на прогулянку, батькам елементарно немає де присісти. Є кілька лавок, але й ці поламані. От виламали, там от почали, от так, от там половину от зламали з лавочок. А з базара вже народ йде. І, ну і самим теж у нас виходить, та сторона сонячна. Все соседи с той стороны до 10 вечера, вот начиная где-то с 5 до 10, они проводят время на лавочке, потому что здесь тенек.
Зверталися місцеві жителі і до жилищно-комунальних служб. Але що там говорити, якщо комунальники елементарно нормально траву покосити не можуть. Так, для показу уздовж стежки 2 метри скосили, а іншу частину двору і навколо майданчика навіть не чіпали. Залишили, так би мовити, розсадник для кліщів і бліх. Не дивлячись на всі недоліки, ігрова зона дуже популярна серед дитячого покоління. Адже одним з її основних переваг є те, що вона знаходиться в тіні, а це в спекотні літні дні найголовніше. Тому діти і підлітки дуже сподіваються, що і для їхнього дозвілля в місцевій скарбниці знайдеться небагато коштів. І дитячий майданчик з травмонебезпечного перетвориться на безпечну захоплюючу ігрову зону. І варто згадати, що ось-ось всі трави зацвітуть, а кожен третій у нас алергік. Дезелентрес, який звітує про боротьбу з небезпечними для здоров'я та навіть життя рослинами. Звіт бачимо, рослини теж боротьби, крім як на сайті міськради і підвладних йому ЗМІ, поки не помітили. Одеський зоопарк поповнився новими мешканцями, улюбленцями дітей та й дорослих – 6 мавпочками. До Одеського зоопарку з Харкова і Черкас привезли новий вид мавп – свинохвостих макак або лапундрів. Таку назву вони отримали за загнутий вгору короткий хвіст. Про це повідомив директор звіринця Ігор Біляков. Усього свинохвостих макак – 6, 4 самки і 2 самці. Їхній вік – від 4 до 16 років. У цілому вони живуть до 25 років. Ми хотіли продемонструвати новий вид мавп, що відрізняється від тих, що у нас вже є. Ці мавпи харчуються листям, плодами, корінням рослин. Їх рідні місця у Південній Азії. Вони уперше в нашому зоопарку. Тварини ці на вигляд такі серйозні, але насправді вони досить мирні і навіть дуже спокійні, на відміну, наприклад, від наших мавп. Хоча фізично лапундр сильніший, пояснив Біляков. Цікаво, що першою мавпою, яка підкорила космос, став саме лапундр. У 1967 році Франція на ракеті «Веста» запустила в космос свинохвостого макака на ім'я Мартін 7 березня. І іншого на ім'я П'єрет 13 березня. Ці суборбітальні польоти досягли висот 243 кілометри та 234 кілометри відповідно. У Народному природному парку на схилах Тузлівських лиманів виростає хвойник двохколосковий або ефедра, що володіє лікувальними властивостями. Про це повідомляє на своїй сторінці Facebook еколог Іван Русєв. За словами еколога, співробітника Національного природного парку Тузлівські лимани Івана Русєва, іноді рослину називають кузьмичова трава або степова малина. Назва хвойника виникла через зовнішню схожість сегментів гілок рослини з хвоєю сосни і своєрідного аромату, що нагадує запах хвойних. У Франції цю рослину називають морський виноград, тому що там вона росте на пісках морського узбережжя. З французької мови ця назва була запозичена також і в інші європейські мови. Відзначимо, що зазначена рослина використовується і в приготуванні багатьох медичних препаратів, які призначаються при бронхіальній астмі, станах, що супроводжуються гіпотонією, гострих респіраторних вірусних інфекціях, застуді, отруєні препаратами групи морфіну. До того ж, степова малина своїм корінням сприяє закріпленню сипучих схилів і пісків. Хвойник служить кормом для куріпок та інших птахів. Вегетативні частини рослини і насіння служать їжею для деяких видів комах. Ось така багатофункціональна рослина прикрашає схили Тузлівських лиманів. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. А нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.